І так, шановні, ще не вечір, хоча вже далеко за обід. Продовжую я далі зварювальні роботи. Сьогодні я зробив такий значний об'єм роботи. Поварив всередині дніще зі сторони водія. І зараз я це буду робити ззовні, зі сторони карнізу. Подивимося, що там є. Зараз я вам це все продемонструю. Ось яка ситуація у нас всередині. От бачите, тут все живе. О! Який звук дзвінкий. Ну і тепер зараз буду робити я з цієї сторони. Так, шановні, це зі сторони карніза. Ось оце і є оцей карніз. Дивіться, отут такі дірки. Ну, я бачу, що отут просто треба буде оце вирізати і наварити нову латку. Ну, ми перед цим, звісно, подивимося, бачите, яке воно гниле. Думаю, карніз там, навіть подивимося на стан підсилювача. Підсилювача карніза. Ну, зараз я візьму це все отако просто вріжу болгаркою. Так, шановні, і от цю частину карніза я вже вирізав. Ну, і ми можемо побачити, що у нас є підсилювач карніза, ото він згнив. Ну, нічого страшного. Тут у нас живе, вгорі у нас живе. А тут ми зробимо такий підсилювач, вирізаємо таку стрічку, зваримо його як внизу, так само вгорі. А отут, щоб вам так добре показати, от дивіться, зразу видно, отут у нас є, видно, що теж діряве, от діряве я пальцем так роблю, бляха ходить. Ну тут ми так само це все усилимо і можна повністю зрізати цей карніз, варити новий, але я вам хочу сказати, що тимчасово, як тимчасово, це тимчасово може бути і років 5, і 10, що як варити, задути мовілем. І воно буде захищати від корозії та іржі. І буде служити ще дуже довго. І за браком, наприклад, фінансів, і я вважаю, що недоцільно повністю зараз зрізувати, тому що цей карніз, цей підсилювач карніза, він ще може служити дуже і дуже довго. Так, шановні друзі, дивіться, зробив я отку латку. Ось вона йде туди. Ну і ми бачимо, що фрагмент цієї латки можна побачити отут. Ну це я буду зараз тут і укріпляти, зварювати. Внизу я буду ще отут один підсилювач поставлю саме для цього карніза в нижню частину. Ну і приступаю до зварювальних робіт. Так, шановні, тепер дивіться, я повністю це обварив. Воно йде аж туди. Отут була дірка, бачите, я її заплавив, що воно якраз для бляха до бляхи. Тепер дивіться, отак я так заплавив, і там внизу так само. Бачите, отам я так само, от все з'єднано. І з одної, і з другої сторони, ну, не можу вам це показати по телефону, тому що одночасно і тримаю лампочку. Так само це стосується аж отого кінця. Так, тут от це я болгаркою позачищаю, але хочу сказати, що тут іде цей усилитель, цього усилителя, підсилювач один, і от другий підсилювач, і він, видно його аж там, і я його підварив. Так, візьмемо цей молоток, давайте отко молотком я постукаю. Ну ви, о, чуєте, які звуки тут, і тут. Ну, одним словом, я підсилив його дуже і дуже нормально. Зараз я візьму ще підсилю от ото внизу, а потім поставлю латочку і заварю. Ну і на цьому, коли я заварю латку, оцей карніз буде закінчений, як ззовні, так само і зсередини салону. Ну а тільки що, шановні, я взяв, і дивіться, от бачите, взяв таку полоску, і тут її підварив, і от до цього підсилювача карніза. І ось це такий підсилювач. Ну і зараз ще уварити бляху, зачистити внизу оці шмарки. Ну і можна сказати, що цю частину я поварив. Так, шановні, дивіться, вирізав я отку бляху. І що хочу вам сказати, що так само воно йде впритик. Не йде в нахльост, а впритик. Ну і от таким чином оця латка буде отак заварюватись. Ну і зараз приступаю до зварювання цієї
латки. Так, шановні, заварив я латку. Ось. Ну, трохи зачищу, легенько шпакляну. Ну, воно заварено от притик, і майже шпаклювати тут майже і нема що. Тут у нас карніз поварений ззовні, підсилювач карнізу, він так само всередині підкріплений і поварений. Так, отут ми бачимо, що у нас зі сторони водія у нас так само, одніще повністю поварене. Ну, лишається тут нам кріплення до сидіння приварити і ребро жорсткості і піддомкратник знизу підварити. Ну, і можна сказати, що ця сторона буде поварена.